10 мільйонів гривень вкрадено з ремонту нового мосту. Стільки не дорахувалися правоохоронці, перевіряючи кошторис. Підрядник нібито зекономив на бетонні та металевих швелерах. Йому оголосили підозру. Міська ж влада претензій до якості робіт не має. Хто та коли продовжить реконструкцію нового мосту? Анна Коновал далі. Реконструкцію центрального мосту підрядник спочатку оцінив 249 мільйонів гривень. Чиновники в міському бюджеті передбачили 177. Та потім була ще одна угода. Заключено було ще одне дополнительне соглашення, уже без тендера, як би дополнительні роботи в рамках основного договору, ще на 71 мільйон. Цю суму і взялася перевіряти прокуратура. Провели судово-будівельно-технічну експертизу і виявили, при реконструкції переправи був використаний неякісний бетон та залізні швелери. 10 мільйонів 73 тисячі гривень. Це саме та сума, яка фактично була привласнена під час освоєння цих вказаних 70 мільйонів. За це підрядникам загрожує позбавлення волі від 5 до 12 років. Наразі вирішується питання щодо взяття їх під варту. Міська ж влада роботою підрядника задоволена і змінювати його поки не планує. К качеству виконаних робіт по состоянию на сьогоднішній день у нас претензій к подрядчику нет. Іменно по качеству. У нас є вопроси, самый главный вопрос – это его измененная стоимость и это сроки выполнения ремонтных работ. Ремонтні роботи на новому мосту поновлять вже у березні цього року. Анна Коновал, Антон Житніков та Віталій Правдюк. Деталі.